Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, як увімкнути модуль TPM 2.0 на прикладі материнської плати MSI Z390A Pro. Цей модуль став актуальним нещодавно після презентації Windows 11, і Microsoft оновила мінімальні системи вимоги до комп'ютерів та ноутбуків. Через це багато користувачів ПК зіткнулися з проблемою на етапі інсталяції і отримали ось таке повідомлення. Хочу зазначити, що не всі материнські плати мають цей модуль. Microsoft навіть запустила утиліту PC Health Check, яка може вас повідомити, чи відповідає система необхідним параметрам для інсталяції нової операційної системи. Також можна зайти в меню пошуку та набрати команду tpm.msc і перевірити, чи увімкнений даний модуль. Або зайти в диспетчер пристроїв та знайти пункт пристрої безпеки. Як бачите, жодного натяку на наявність модулю немає, але шляхом нескладних операцій зараз ми все виправимо. Отже, перезавантажуємо систему. Нам потрібно буде зайти в налаштування BIOS. Для цього декілька разів тиснемо клавішу DEL при повторному завантаженні. У когось DELETE, у когось DEL, ну, немає значення. Отже, бачимо головне вікно налаштувань BIOS. Тиснемо на плиточку SETTINGS. Шукаємо рядочок Security, далі Trusted Computing, і в самому першому рядочку замінюємо Disabled на Enabled. Далі виходимо звідси, заходимо в розділ Save and Exit і тиснемо Save Changes and Reboot. Підтверджуємо зміни, тиснемо Yes. Чекаємо, поки ПК перезавантажиться. Отже, Windows завантажився. Відразу заходимо в диспетчер пристроїв та шукаємо пристрої безпеки. Ось, з'явився в нас такий пунктик. Далі заходимо в меню пошуку і набираємо команду tpm.msc. Як бачимо, система ідентифікувала наш модуль. Також пересвідчитися про увімкнений модуль ми можемо в налаштуваннях безпеки Windows. Ну що ж, давайте запустимо програмку від Microsoft PC Health. Тиснемо перевірити зараз. Ось і все, система готова для встановлення Windows 11. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!